Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло – наліво, добро – направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Сьогодні гостею подкасту «Не чорно-біле» є така досить незвичайна і, я б сказала, навіть дещо загадкова особа – Ірена. Це молода, успішна, розумна і красива дівчина, але чомусь вирішила піти в монастир. І там вона вже 3 роки. Чому молоді дівчата вирішують відректись від всіх звабберських і сховатись під одягом черниці? Ірена погодилась розповісти про життя монахині зсередини, бо монастир – це щось таке загадкове і завжди хочеться зазирнути за лаштунки. А також про те, як живе монастир під час війни і як допомагають армії та людям. А з вами Тетяна Верба. Вітаю вас, панове. Доброго дня, Ірина. Знаєш, існує така стала думка, що, і, власне, я теж так думаю, що монастир ідуть або ж від великого розчарування чи потрясіння. Розкажи свою історію. Чому ти прийняла таке рішення? Насправді, я б... Так, можу погодитися з тим, що це дуже є поширений міф. І дуже часто чую щось таке. Але, пам'ятаю, коли я йшла, то не було в мене якогось такого великого розчарування, або такого бажання закритися від усіх. Тому що часто думають, що, власне, коли я йду в монастир, то я хочу якби втекти від світу, від проблем, від того, що мене хтось зранив. А в мене було якось так навпаки. Я мала, скажімо, таке вже дуже таке комфортне життя влаштоване. Я працювала вже на той час, якраз закінчила магістратуру, мала гарну освіту, пішла на роботу, теж я жила в Києві, там мала житло, теж були друзі, була своя компанія. Тобто все ніби було чудово, але мені, власне, чогось не вистачало. В мене було таке відчуття, ніби я якось дарма проживаю своє життя, ніби я не реалізую його, що я би могла робити більше. У мене прямо було таке відчуття, ніби я втрачаю це життя просто день за днем. Багато працювала, що я не могла піти на службу, що я була втомлена. І мене так це якось зсередини робило мені якусь пустку. І коли я йшла в монастир, то для мене це було так дуже важко покинути це комфортне життя. Бо ніколи не знаєш, що є там, коли ти зробиш цей крок. У нас є таких перших навіть 10 років до складання вічних шлюбів, то це є час такого розпізнання, формації, він також ділиться на різні такі етапи. Кожен якби рік мене питають, чи я хочу продовжувати далі. І сестри, вони якби пишуть, наприклад, таку, ті сестри, з якими я живу, ті, які зі мною займалися найбільше, то вони пишуть якби таку характеристику. Як вони бачать, чи я є щаслива, чи я реалізуюся, чи я справляюся? І теж я говорю свою думку, що чи я хочу, чи я бачу себе в цьому. І якщо ні, якщо розпізнаю, що ні, то можу потім вийти, але буду якби впевнена, що я спробувала, побачила, що не моє, і тепер можу йти далі. Але якщо, власне, відчувається такий голод, і ти йдеш, і потім бачиш, оце є моє, отак би я хотіла жити. Але для мене це було дуже важко, власне, піти. Так. Тому що це якби зробити такий крок в невідомість, крок в пустоту. Такі різкі зміни, так, в житті. Я пам'ятаю, одна моя подружка, вона так плакала, коли я йшла, бо каже, все, в мене більше не буде подруги, це тебе заберуть, закриють. Я жию 3 роки в монастирі, і за цей час, зараз я перехожу якби на другий такий етап. Перший цей час, він називається постулят. Це час, коли тільки звикаю, дивлюся на ритм життя, на спосіб життя. Скільки цей час триває? Нормально цей час триває десь 2 роки. Угу. Тобто через 2 роки ти прийняла рішення продовжувати, а могла так. би... В принципі, могла би в кожний момент, тобто піти, це не мусиш чекати якби до кінця року, але, наприклад, якщо бачиш, що що ти страждаєш, що ти є нещаслива, що тобі важко, і справа покликання, Якою була Ірина реакція батьків твоїх? Скажімо так, вони погодились. Тобто не було в мене таких перепон, часом так буває, що батьки кажуть все, ні, Але я думаю, що те, що батькам було важко. Теж вони не знали до кінця, куди я йду, Для мене це був такий ризик,
ну, скажімо так, виправданий. Тепер через 3 роки то я теж, ну, так, ділилася зі своїми сестрами, що я би ніколи в житті не подумала, що зі мною станеться стільки речей. Тобто ці 3 роки були настільки насиченими, так вийшло, і в багатьох країнах я була, і з багатьма людьми познайомилась, вивчила нову мову, тобто стільки англійського. Молодець. Ти не шкодуєш про своє рішення, я так розумію. Ні, ні. Це був такий час теж пізнання себе, да? Багато речей, які я про себе нових дізналася, багато в чому виросла, так, ну, не знаю, внутрішньо, психологічно, духовно. Тобто, насправді, маю якусь таку вдячність і за цей час, і також таку довіру, щоб йти далі. Да? Так. Ренат, коли ти була, ну, скажімо, навчалася в школі, аби тобі хтось сказав, що ти підеш в Черниці, ти би повірила, здивувалася б? Чи вже тоді ти була готова? Ой, ні, я не була готова. Ну, якби в мене ніколи аж такої думки сильної так, не було. Не було. Власне, про це колись сказала одна сестра, що в хабітах не народжується. В хабітах це є цей одяг, який носять монахині. Да? Це прості дівчата, також хлопці, які потім йдуть в священство, які народжуються в звичайних сім'ях, ростуть. Не знаю, ходять в школу, закохуються, вчаться і ще щось. Але просто, що потім в якийсь момент щось, ну, таке якесь усвідомлення, що Господь також дав мені цього багато, багато любові, багато ніжності. І таке запрошення, щоб ділитися цим з іншими. Так, тобто монастир сам собі, він не є метою. Тобто це не є мета, щоб вдягнути цей одяг, хабіт. І мета в тому, чи я добре проживаю своє життя, чи я його не втрачаю. Власне, така думка про монастир мені прийшла разом з відчуттям, що я хочу ділитися любов'ю. Mm-hmm. Коли я дивилася на сестер теж, мені дуже пасував цей спосіб, да, як вони живуть, і як вони спілкуються з людьми, з дітьми, що вони роблять, як вони моляться. І теж, як вони переживають різні життєві ситуації, життєві труднощі. Ірина, чи можна сказати, що з приходу в монастир життя людини кардинально змінюється? Чи маєш ти зв'язок із цивільним світом, скажімо, чи бувають відпустки, можливість вийти в місто, поїхати до батьків? Зараз я у відпустці. Тривала відпустка? Так, що відпустки бувають. Ну, ми маємо 3 тижні в рік відпустки. Також, крім цього, наприклад, наші сестри теж можуть поїхати додому, крім цієї відпустки, так, не знаю, там на Новий рік, на Різдво. Тобто в кожному монастирі є так трохи по-різному. Свої але правила, нас... якби, да, якісь? Так, так, так. Угу. Ну, є таке щось спільне, але є теж свої. Я є в згромадженні сестер-служниць Святого Духа, і це теж місійне згромадження. Тому часто наші сестри теж є десь на місіях, в інших країнах, також на інших континентах. То тоді є трошки важче, тому що, ну, раз в рік не будеш повертатися, наприклад, з Африки кожного року, але там тоді є так, що раз в 3 роки маєш канікули, але вже довші, повертаєшся додому і маєш такі довші канікули. Але сказати, наприклад, що ми там відрізані від зовнішнього світу, то я би зовсім так не сказала. Може, це теж через те, що ми місійне згромадження, і це таке, якби ми йдемо назовні. Це не є контемплятивне, наприклад, коли сестри є всередині монастиря і більшість часу присвячують на молитву, роботу. А наша робота – це люди. Mm-hmm. Так, тобто бути з людьми, бути для людей. Тому в одному з монастирів, наприклад, у нас сестри, які ходять до військових. В більшості це праця, яка йде назовні, тобто йде до людей. І навіть часом перші тижні то я була шокована, бо мені часом хотілося то, якби менше. Трошечки закритися, так, трошечки менше. От. Але потім теж побачила, яка в цьому велика радість. Скільки можемо давати, стільки даємо. Деякі сестри працюють в лікарнях, одна наша сестра працює на радіо. І теж багато приймаємо до себе додому. Один з монастирів, власне, в якому я є зараз, то він в Борисполі. І до початку війни, то там весь час хтось був, тому що багато людей, які теж летіли за кордон, то вони приїжджали до Борисполя, там, наприклад, мали декілька годин, щоб перечекати того літака, то вони в нас зупинялися, і ми завжди їх радо приймали. Могли перепочити так. Трошки там, да? Так, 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 перепочити, або навіть там, якщо серед ночі, то поспати трохи, чи ще щось. Тобто це був завжди такий дім відкритий теж, да. На початку війни в одному з наших монастирів це на Вінниччині, і він якби в такому маленькому селі, і ми там маємо великий будинок, то ми мали можливість приймати біженців, які, наприклад, виїжджали з Києва, з Харкова, і вони просто декілька днів в дорозі і їхали десь за кордон.
От, але просто через таку втому, і вони принаймні на одну добу, щоб прийти, поспати, помитися і їхати далі, так. Особливо з Харкова теж було багато, вони там по декілька днів сиділи в підвалах, наприклад, і потім деякі приїжджали просто в чому було один одяг, і то цей, який був на них. Трошки відіспалися там, помилися, ми шукали їм якийсь одяг, який був, і вони їхали далі. А були такі, що їм не було куди їхати, і теж такі з Києва, наприклад. І вони зупинялися в нас, то вони жили, деякі навіть до року жили. Ті монастирі, які мали можливість, багато дуже по Україні приймало біженців, які так на тимчасово і на постійно теж знаю, що. А чи багато в монастирі молодих дівчат, чи багато жінок? І чи спочатку війни їх кількість збільшилась, чи це не вплинуло? Ну, мені здається, що не вплинуло. Приблизно так само, як і було. Щоби сказати, що є аж дуже багато, то, мабуть, що ні. Кожного жовтня роблять таку статистику, то більш-менш в рік хлопців і дівчат, які йдуть до богопосвяченого життя, є десь 20-30. Це є статистика Римо-католицької церкви. Дехто потім відходить, не знаю, через півроку, через рік. Ірина, чи є певна процедура вступу до монастиря, і чи за яких обставин от жінку можуть не прийняти, скажімо, монастир? Якісь є тут заборони? Можливо, коли в неї там діти є, чи ще щось? Я думаю, що коли діти є, то справді не може піти в монастир, але я не аж такий спеціаліст, тобто, скажімо так, я не бачила всіх випадків. Знаю точно, що в нас є вікове обмеження до 35 років, тому що потім теж вже є важко, бо час формації, коли ти приходиш в монастир, ти теж багатьом речам вчишся, і де треба підлаштуватися, де треба просто прийняти, що я приходжу в цю структуру. І, наприклад, вони мають молитви тричі в день, так? А я, наприклад, кажу, а я вже 40 років жила, а я хочу, щоб молитви були там 5 разів в день. Ти вже сформована така вже більше, так? Так. Тобто, чим старша теж людина, тим важче є потім формації. Бо ці перші роки, це є теж багато навчання, власне, багато такого формування, щоб потім вона була доброю монахиною, так? І також, принаймні, в нашому монастирі є таке обмеження, що власне теж через цю місійність, що дівчата мають бути здоровими. Це є теж дуже важливо, тому що якщо, наприклад, хтось є дуже хворий, хто потребує постійної опіки, є просто якесь важке захворювання, як ти будеш місіонеркою, якщо ти не можеш з ліжка встати? Це важливо, щоб ти була в стані служити до якоїсь активності, теж до якоїсь праці. Принаймні перед тим, як я йшла в монастир, то я теж приходила, такий медогляд у лікаря, принаймні базовий. Ірина, а які обітниці дають черниці? Це, власне, теж є такий один з етапів. Власне, що я казала, що ми починаємо з постуляту, це є такий час приглядання першого життя в спільноті, потім наступний етап – це час яновіцяток, це є такий час більше відведений на молитву, на тишу, на зосередження, це приблизно рік-півтора. Але це є дуже важливий час, тому що після нього сестра складає перші шлюби, так звані обіти. І це є три обіти. Це є обіт убогості, послуху і чистоти. А що значить убогості? Взагалі ці три обіти, вони є дуже цікавими. Перше, про послух. Це те, що ця сестра якби є слухняна своїм настоятелькам і є слухняна церкві. Наприклад, якщо мені там моя настоятелька каже, слухай, ми там вирішили, що тобі треба приїхати в іншу спільноту, туди, і ти там будеш, займатися, наприклад, з неповносправними дітьми. А я собі думаю, що я не маю такого таланту, що я ніколи цього не робила, і не знаю, як це робити, і боюсь, що я не впораюсь. І я кажу цій сестрі, що слухайте, сестра, я не впевнена. І це є мій обов'язок сказати, так, що коли я себе відчуваю, що я не єду цього, або я з цим не згодна. Тобто послух це не є те, що просто я з усім погоджуюсь. Але потім, наприклад, настоятелька іще молиться, питає в Бога, яка є його воля. І приходить і каже до мене, слухай, все ж таки приймаємо рішення, що ти їдеш. І послух є тоді, що, наприклад, я сказала, що я з цим не згодна, але якщо, все ж таки настоятелька так розпізнала, каже, добре, їду, ти приїжджаєш, починаєш працювати і бачиш, що тобі дуже добре виходить. В мене був такий випадок, коли мене теж відправили на катехізацію дітей,
такі уроки для дітей робити. Так. А я цього ніколи не робила. Mm-hmm. Я дуже боялася, дуже переживала і протестувала. Але потім, врешті-решт, моя настоятелька сказала, що слухай, ну якщо вже дуже не хочеш, ну то ні. Не те, що хтось тебе буде змушувати. Але все ж таки, що я бачу в цьому Божу волю, щоб ти поїхала. Ну і я поїхала, погодилася з цим. І для мене це був такий крутий час, і я б ніколи не могла подумати, що я таке зможу зробити. Да? Я спробувала і подивилася, що мені вийшло. І я так любила цих дітей, і так плакала, коли від них їхала. І я так вдячна тепер теж тій сестрі, яка мене туди відправила. Наступний про убогість. Коли люди чують слово «убогість», то зразу це так виглядає, ніби сестри, не знаю, там ходять босі, так, так. Взагалі нічого не мають і сплять на солові. Матрасах, це якось так виглядає. Але суть убогості в тому, що я не є ні до чого прив'язаною. Наприклад, так, коли я приїжджаю в одну спільноту, і там мені кажуть, що слухай, ти будеш займатися медіа, наприклад, mm-hmm. ти будеш займатися нашими сторінками, і мені дають останні айфон, якісь там круті комп'ютери, камеру. Але потім, коли я переїжджаю в іншу спільноту, і мені там кажуть, а ти тепер будеш мати інше служіння. Я добре, я це віддаю. Я можу мати і простіший телефон, да? І для мене це окей. Да? Ти не прив'язуєшся до цих речей. Так, так, так. Про прив'язаність і до речей, також до людей. Часом навіть буває, є, наприклад, ми теж як місійне згромадження, якісь провінції є багатші, якісь є бідніші. Да? Тобто я буду жити в одному домі, там, де найкрутіші умови, а потім поїду в іншу провінцію, в інший дім. І там, не знаю, вода буде одну годину в день, чи ще щось, так, тобто це теж і залежить. І туалет на вулиці, так? Да? Так, ну, умовно кажучи. Mm-hmm. Тут йдеться про те, що я вмію приймати і одне, і друге. Mm-hmm. Вмію жити і коли дуже добре, коли є дуже багато, і вмію жити, коли є просто, дуже просто, так? Да? Я від цього не залежу. Я маю цей обід убогості, він про свободу, про те, що нічого з цих речей мною не керує. Mm-hmm. Третя обітниця, яку ми складаємо, це є обітниця чистоти. Це означає, що ми не одружуємось, теж не маємо чоловіка. І теж така чистота, якби внутрішня, да, що я не шукаю весь час цього задоволення своїх потреб. Я думаю, що кожна із нас є як здорова, нормальна жінка, теж, наприклад, хоче дітей, хоче сім'ю. Так, так. Але коли я роблю цей вибір, да, то я знаю, що я можу подарувати цю любов сотням інших дітей, які, наприклад, не мають батьків. І я вже теж цього досвідчила там за ці 3 роки, да, що Господь також дав, наприклад, цю материнську любов. В цьому є теж такий цей обід чистоти. Колись мені сказала одна жінка, коли почула, що я є в монастирі, вона каже, о ні, ти така розумна, і ти пішла в монастир. Якби я була, там, не знаю, негарна, чи якась дурна, чи взагалі нічого не вміла, і типа, ну, якщо ти вже ні до чого не годишся, то йди в монастир, так? Да? Ні. Я йду, коли я молода, коли я гарна. Віддаю найкраще, що маю. Не віддаю якийсь непотріб, що вже, так. Не знаю... Нікому не треба, а тому так, я так, вже... Так, що вже нікому не треба, то йди в монастир. Ні, віддаю найкраще, що маю, найцінніше, що маю. Ірина, а чи може таке бути, от, чи буває, ну от що, уже перебуваючи в монастирі, от ти закохалася, адже там ви десь перетинаєтесь, напевно, з чоловіками десь. О, буває. І це нормально, тому що колись я чула, що здорова людина закохується раз в 3 роки. Ми є здорові, нормальні жінки. Так. Тобто, і це є нормально, коли ми закохуємось, да? Коли там, не знаю, хтось мені дуже подобається, або я комусь подобаюсь. Ну і таке буває. А що тоді робити? Що тоді робити? Ну, тоді є так. Якщо, наприклад, я ще в формації, да, то кажу, в цьому часі розпізнанні до вічних шлюбів, ну то я дивлюся, да, так думаю, що а може це знак, да, що, якби, що не це є моє місце, а там біля цього чоловіка є моє місце. Тоді, якщо я бачу, що ні, Господи, там, наприклад, цей чоловік мені подобається, але я все одно хочу бути тут, який би він крутий не був і класний, але хочу бути тут. Ну і тоді просто, що стараюсь собі якось теж
допомогти, да, принаймні на початку, то найкраще трошки, не знаю, обмежити, наприклад, спілкування, да, бо це теж є важко, да, потім, якщо тобі хтось подобається і тобі кришу зносить. Так, так. Да. Або це теж це є емоції, да. Так. І коли вони так бурлять, вирують, найкраще їх направити в якесь круте слово, гарне, да, де вони могли принести добрий плід, да, зробити щось круте, якусь ініціативу, щось організувати. Закоханість вона триває приблизно 3 місяці. Да, тобто, і через 3 місяці я, наприклад, охолола і вже все, ну, дивлюся на цю людину і нічого не відчуваю. Ну і добре. Ірина, ти ще говорила про вічний обід. Я правильно розумію, що це означає, що ти вже не маєш права покинути монастир після вічного обіду? Вічні обіди – це теж такий, якби є особливий час, тому що я казала, що до вічних шлюбів є 10 років. Ну і ці 10 років даються для того, щоб ти зрозуміла, чи ти хочеш складати ці вічні шлюби, чи ні. Бо це вже є таке, якби, ну, таке зобов'язання, да, теж, як ми складаємо шлюб хлопець з дівчиною, ну то приймається зобов'язання, що я буду з тобою аж до смерті, да? Так. А от знаєш, Ірино, було в тебе щось таке в мирському житті, ну, любила цим займатися, і від цього монастирі довелося відмовитися. І чи є там можливість займатися улюбленою справою? Я дуже любила пекти. Ну, і з цим я маю дуже багато тепер. Теж я захоплювалась анімацією, і зараз теж я в згромадженні це маю. Тобто я маю цю функцію, що я роблю якби такі відео коротенькі теж на наші сторінки про життя наше. Роблю відео, які ми потім посилаємо за кордон для наших добродіїв, для інших сестер, про ситуацію в Україні, про служіння, да, теж багато волонтерів, які, наприклад, передавали медикаменти і ще щось, і такі якби відеозвіти теж. І про те, що вже використано, чого потребуємо. Да. Я теж любила такі різні, не знаю, хендмейд, шити, вишивати, в'язати. І це я теж використовую. Тобто ми там декілька разів робили якісь ярмарки в нашій парафії, теж на підтримку ЗСУ. Не скажу, що є, наприклад, дуже багато вільного часу, тому. Але в більшості є так, що ці таланти теж, які є в людини, там, наприклад, які я маю, то це те, що я зроблю найкраще. Да? І тому, коли хтось приходить в згромадження, ну, то стараються використовувати ці таланти, ці дари, да, які має ця людина, щоб, наскільки це є можливо, щоб кожен робив те, що вміє найкраще. Да? А ти сказала про ярмарки на підтримку ЗСУ. Що це за ярмарки? Це якісь поробки роблять монахині чи ні? Деякі речі ми купували, деякі ті, які в нас були. Наприклад, ми робили перед Різдвом, да? Там робили такі шопки, ці маленькі фігурки, там, де є Ісус Новонароджений, Марія з Йосипом, да? Такі різні, наприклад, деякі купляли. Одна наша сестричка, вона напекла багато печива, кожен доклався з того ж, що міг зробити, да. Тобто ці події в Україні, не можна сказати, що от монастир від них відгородився, і ми та не втручаємося. Ні, звичайно, це живемо з цими людьми, і це все одно наша країна, ми живемо в цьому. Ми теж є ті люди, які, ну, переживають війну, тобто це не є так, що, не знаю, над монастирем не літають ракети, чи в монастирі не чути тривоги, чи ще щось таке. Ми маємо таких сестер, які навчаються теж на військових капеланів, ходять до військових в лікарні. Ми мали таких наших знайомих волонтерів з Англії, які привозили багато медикаментів. Тобто вони довозили до нас до Борисполя, там ми розфасовували, відправляли на різні ділянки. Тобто мали декілька своїх таких військових бригад, які робили нам замовлення, що їм потрібно, наприклад, з медикаментів. Ці з Англії привозили до нас, і ми потім це все відправляли. Да? Ну, теж багато там одягу привозили, таких засобів гігієни. То ми це все також розфасовували, перебирали, відправляли. Ці навіть біженці, які були в нас перші тижні війни, які були в нас в монастирі, потім повернулися до себе додому, і ми тримаємо з ними контакт, да, якщо вони мають якусь потребу. Те, що можемо, да, та я думаю, що так як кожна людина зараз в Україні, да, що старається зробити все, що може, як для якнайшвидшої цієї перемоги. Ну і теж часто через те, що там є якісь виїзди за кордони, якісь зустрічі, то завжди стараємось на цих зустрічах теж розказати про ситуацію в Україні, як є, чого потребуємо, ну теж подякувати і за допомогу, і за молитву. Одну я мала зустріч таку у Франкфурті. І там в такому величезному храмі, і посередині храма стояла велика така свічка,
дуже груба, і український прапор. І вони казали, що з початку війни вони мають тут цю свічку, яка постійно горить, щоб це нагадувало людям про те, що треба молитися про мир в Україні. Деякі наші сестри, наприклад, в Німеччині, вони вже старші, і вони віддають свою пенсію для того, щоб вона прийшла тут в Україну для військових, на якісь їхні потреби. Да, тобто, ну, власне, думаю, що так, як є в нормальному світі, так, як є в Україні, що кожна людина намагається зробити щось для того, щоб пришвидшити перемогу. А було щось таке, до чого тобі в монастирі було складно звикнути? Ну, ці 3 роки я мала дуже багато переїздів і дуже багато виїздів. І це для мене теж, з одної сторони, було шоком. Бо, власне, я казала на початку, що, здається, ніби тебе закриють в монастирі. Так. А я часом хотіла зупинитися. Я навіть не розпаковую валіз, тобто що це на 2-3 дні, і я знов десь їду. Це теж є така радість. Я собі думаю, Боже, хоч мені часом і важко, і хочеться зупинитися, але дякую за те, що є, того, що, ну, не знаю, потім може прийти час, що я буду декілька років на одному місці сидіти, так, і буду хотіти десь виїхати. А знаєш, ще ж ми тут в мирському житті, кожен має якісь свої недоліки, там хтось... Може, якийсь егоїзм, хтось якусь жадібність, можливо, ми навіть і самі інколи цього не помічаємо. І, можливо, в монастирі це стає більш помітним для самої себе. Чи доводилось тобі позбутися, чи потрібно було від чогось такого внутрішнього свого? Це 100% правда, що в монастирі воно стає більш помітнішим. Раніше якось вдавалося прикрити це все так кліточками, ніби все добре. А тут воно виходить назовні теж через те, що багато, ну, ми маємо такі і розмови, наприклад, там зі своєю сестрою-настоятелькою, яка за мене відповідальна. Раз в місяць я маю такі розмови, да? Ну і там, наприклад, ділюся з нею, що мені є важко, там, наприклад, з іншими сестрами. І тоді починаєш якби так трошки колупатися в цьому. А чого мені важко, да? Чи це проблема в цій іншій сестрі, чи це в мені там щось, так, що там, не знаю, що я хочу бути права. І воно дуже багато виходить цих людських. І якщо чесно, ну, з цим мені теж було дуже важко. Важко якби на початку, але потім якось так, коли ти ж бачиш цю свою грішність, те, що ми пізнаємо, теж свої недоліки, це допомагає бути більш милосердним до іншої людини. Ірина, ще, знаєш, давай трошки до побуту. От монаший одяг, чи всі виходите в цьому одязі, і чи можна щось своє одягати, чи не хочеться там модно одітись, скажімо? В нас є так, що цей хабіт і велюн, да, так називається, хабіт – це сукня, і велюн – це те, що є на голові. У нас сестри його приймають з першими шлюбами. Тобто, коли складають перші шлюби, того, наприклад, я ще поки що не маю цього одягу. Так. Але хотіла би, мені вже так хочеться, якщо чесно. У нас є так те, що сестри ходять в цьому одязі, але він може трошки відрізнятися. Тобто, ми маємо такий зимовий, він є тепліший і темніший, темно-синій, а маємо літній, то це є блакитні хабіти, білі хабіти, теж дуже гарні, мені вони дуже подобаються. Ну, а ти ходиш в цивільному одязі, але є якісь зараз... обмеження? Ну, і теж це ще є один міф, та, що коли ти вже йдеш в монастир, то красі – ні. Але навпаки, якби це є жінки, та, мають бажання бути гарною, бути охайною, бути такою задбаною, тому це важливо дбати про себе, да? Це не означає, що якщо ти пішла в монастир, то все, не митися, там, не знаю, тиждень, чи там, не знаю, кремом не користуватися, чи нігті не обрізати, чи ще щось. А ну, тобто... манікюр, педикюр, косметику можна використовувати? Ну, як таку косметику, наприклад, щоб нафарбуватися, так, ну, то ми вже її не використовуємо. Але такі, якби все, що стосується догляду, наприклад, да, там догляду за шкірою, за собою, ну то будь ласка. Накачати губи може? О, я думаю, що ні. Я не знаю, чи хтось би хотів цього. Да. Тобто, я приймаю себе такою, яка я є. Да. Тобто Господь мене такою створив, і Він мене створив гарною. Це не є таке щось, як матеріал до перерізання, перекроювання. Да, він мене вже створив гарною. Одягнуто без глибоких вирізів, не облягаючи. По-перше, що це моя гідність, да, що я не є товар на продажі. Я є храмом Святого Духа. Да. І я люблю своє тіло, я його поважаю, і я не хочу, щоб кожен, хто проходить повз мене, дивився на мене як на річ. А як живуть монахині? Чи за що, скажімо? Чи виплачуються якісь гроші? Чи як це відбувається? Наші сестри теж працюють.
одна наша сестра, вона працює як психотерапевт, одна там на радіо в Києві працює, одна в світлиці в цьому дитячому садочку, тобто якісь кошти заробляють. Ну, але також так, як ми є в згромадженні, ну, то маємо теж такі, ну, тим більше, як це міжнародне згромадження, то наші кошти залежать від згромадження. Да? Ми пишемо якби такий план на рік приблизно, там, що я потребую, там, наприклад, купити нове, планую якесь лікування, і треба будуть гроші на лікування. Да? То в основному я це пишу якби такий план приблизний на рік, скільки би мені треба було грошей на цей рік. Тобто частина грошей з того, що ми працюємо, частина грошей, які ми маємо зі згромадження. Да? Наприклад, ну, а харчування часом, це безкоштовне, я так розумію. Купуємо харчі, да, тобто ми живемо в спільнотах, в кожній спільноті, якби як вдома, да. Тобто це є наш дім. У нас, наприклад, в спільноті є п'ятеро. Ну і ми для себе там в цьому домі ми платимо собі за комуналку, оплачуємо всі потреби дому, купуємо собі продукти самі. Є теж сестра, яка за це відповідальна, і в кожній спільноті, і якби головна в провінції, яка відповідальна теж за ці витрати, і яка затверджує. Тобто, якщо треба щось більше, там, не знаю, зараз ми в Борисполі змінюємо паркан навколо дому повністю, да? Тобто, якщо якісь ремонти, чи якісь великі покупки, ну, то це все, якби, треба затвердити, да? Чи воно справді є потрібним. Також є такі люди, які теж жертвують якісь кошти на монастир, да? Або, там, або для якоїсь конкретної справи, да? Наприклад, що знають, що сестра займається цим і цим. Часом є люди, які, наприклад, я хочу пожертвувати на дітей таку-то суму. Да, і ми тоді беремо ці гроші і купляємо, наприклад, те, що є потреба для цих дітей. І також зі згромадження. Да, скажімо так, ці гроші, які ми маємо в згромадженні з різних провінцій, то вони якби розподіляють різними провінціями. Да. Так якось це функціонує. А чи можеш ти от сама піти купити собі щось? Ну, ти хочеш там якесь тістечко солодке? Чи морозиво? А, можу. Кожна із нас якби має такі гроші, да? Але це також так функціонує, що, наприклад, там на початку місяця я приходжу до своєї настоятельки або до сестри, яка в спільноті займається з грошима, і кажу, що мені потрібно, ну, нехай там 2000, умовно кажучи, да? Там, на щось, або просто, щоб в мене були ці гроші. Як їх витратила, то потім я просто приношу такий розрахунок, на що я їх витратила, там, не знаю, на одяг, на їжу, ще на щось. Кожна сестра, яка працює, то вона вносить потім в кінці місяця, що прибуток стільки-то грошей, але також потім кожна сестра бере з цих грошей. Да, то ті, хто працюють, вони віддають у загальну скарбничку свій заробіток? Чи щось залишають, ну, собі? Так, можна сказати так. Просто, що ці всі гроші, вони є спільними. Да? Тобто, так. Я їх поклала, але я, наприклад, так само і взяла. Але, наприклад, одна сестра буде заробляти там 20 тисяч, вона їх покладе, а друга буде заробляти 10 тисяч, вона їх покладе. Але потім кожна із них може взяти, ну, там, не знаю, по 15, да? чи там, по 5, чи поскільки це залежить від потреб. Наприклад, хтось захворів, ну, то треба більше грошей, да? Бо треба полікуватися, бо. Але при цьому те, що мені не потрібно, там, не знаю, я маю 5 пар взуття літнього, і ще хочу шосту. Це не є така потреба, да, необхідність. Кожен не має таких, якби, своїх грошей. Ну, спільнота. Сьогодні ти заробляєш 20, завтра 30, післязавтра 3. А є якісь такі заборони в монастирі? Чого не можна робити? Ну, я аж так з такими прямо заборонами не зустрічалася, щоб, наприклад, щось було. Просто от, це не можна, бо ми так сказали. Угу. Да. Ну, наприклад, палити, вживати спиртне, чи це само собою? Якби таких сестер, щоб палили, то я не бачила. Да, але якщо, наприклад, ти десь там за обідом і тобі налили, там, не знаю, вина, ну то це теж залежить. Да? Тобто є, наприклад, сестри, які взагалі не вживають спиртного. Є сестричка, яка там може, наприклад, за цим обідом випити вина. Да? І це є нормально, да, теж. Я не знаю, це, мабуть, більше не такі, що якби правила, закони, а це більше теж про здоровий глузд. Угу. Да, ну ясно, що там, не знаю, монахиня не буде упиватися до і ходити п'яною, свідомості чи ще щось. Да. Да. Немає аж так багато часу для того, щоб тобі дурниці лізли в голову і там щось, не знаю, щось я собі таке придумала. Від скуки би пішла десь з кимось на гулянку, чи десь там пити, чи ще щось. Коли ти живеш цими цінностями, то ти просто, що мені здається, що якось мислиш по-іншому, так? Да? Якось це не приходить в голову. Я про це навіть ніколи не задумувалася, якщо чесно, про такі заборони.
що мені дуже подобається, правила не є заради правил. Да? Що, от, наприклад, я придумала, що ми будемо вставати в 4 ранку, mm-hmm. і ми будемо вставати в 4 ранку. Mm-hmm. Да? Є так, що ми, наприклад, дивимося, що якщо якась сестра працює, треба так спати, щоб ми всі встигли зранку помолитися разом, да? Щоб ми мали спільну спільнотову молитву. Чи є свій особистий простір от у кожної черниці, наприклад, своя кімната якась, чи ви живете по декілька чоловік в кімнаті? В основному кожен має якби своє місце, свій простір. Якщо там теж потребує десь вийти, чи не знаю, чи піти в парк, там пройтися, трошки розвіяти думки. То вона може вийти думаю, за межі теж... монастиря і пройтися? Так, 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 може. Спокійно. Принаймні в нашому монастирі. А чи займаються монахині спортом? Чи можуть займатися, скажімо? О, так, це дуже важливо. Да, в здоровому тілі здоровий дух. Так. О, тут зразу стільки аспектів полізло мені в голову. Ну, да, щоб я була активною, теж, щоб я могла потім, не знаю, те ж саме, як коли маєш заняття з дітьми, ну, то це вимагає, щоб ти мала якусь фізичну силу, трохи активною була, да, не сядеш між ними як стовпчик. Тому і для апостольства, да, для того, що ми робимо, і теж для самої себе, щоб бути здоровою, це навпаки вітається. Коли сестричка така активна і коли займається спортом. Так, а ще кажуть, що харчування в монастирі, воно таке дуже аскетичне. Mm-hmm. Чи так це? Це залежить і від спільноти. Тобто, тому що в основному продукти купляють самі сестри. Да? Хто там що любить? Ну, ясно, справа, що ми там не їмо кожного дня курчата табака чи ще щось mm-hmm. таке. Але доволі добра їжа. Тобто, я не сказала би, що це там, що ми живемо на самих кашах. Mm-hmm. Тобто, маємо і овочі, і фрукти, і рибку час від часу. Да? Деякі дні ми маємо дні посту. Да? Теж зараз є така ініціатива в Україні між згромадженнями, що один день в місяці є піст на хлібі і воді в згромадженні за мир в Україні. В цей день, може, якийсь там супчик приготовимо для того, хто, якщо якась стрічка не може постити. Ну, але так зазвичай, то я би сказала, десь така їжа, яку я мала вдома, таку ми маємо і в монастирі. Ну, здорова їжа, щоб це не було зі шкодою для здоров'я. А чи можуть черниці виселити з монастиря? За що? Може, й можуть. Я, звісно, такого не зустрічала, але ну, це я би більше сказала не те, що виселити, а просто тоді б ну, сестра би вийшла з монастиря. Але це теж розпізнається, да? Якщо, наприклад, там сестри бачать, що щось зовсім не то. А якщо би так прямо вигнати з монастиря, то ну за погану поведінку, да. Хіба що якщо ти будеш бити співсестер, чи ще щось. Може, характер тебе такий агресивний. Ну, якщо не знаю, щось з характером не так, чи ти якась, ну якщо це не твоє місце, ну то десь протягом формації тобі сестри скажуть, що слухай, погано з тобою живеться, ми всі мучимось, щось не так, іде, подумай. Бо там обговорюють між собою, що може треба якось помогти цій сестрі. Ну, помогли, нічого не помогло. Ну то тоді, слухай, вибач. Але я, якщо чесно, таких випадків не зустрічала, mm-hmm. того мені важко якийсь приклад навести. А знаєш, життя в монастирі от зовні здається таким одноманітним, досить таке, однаковий mm-hmm. одяг, розпорядок дня. Чи, можливо, це більш характерно для закритих, як ти говориш, монастирів? Mm-hmm. Чи так це? Власне, як ти побачила? Ну, принаймні, з моїх 3 років, це, що я казала, що не встигаю розбирати валізи, угу, то так. Я би не сказала, що ці 3 роки, що вони були однаковими чи одноманітними, мені не вистачало часом якогось такого зупинитися і просто, принаймні, з місяць побути в одному і тому самому. Але часом приходить така благословенна рутина. Бачу по наших сестрах, да, що вони стараються щось робити, стараються йти до людей, а коли ти виходиш назовні, то завжди щось стається і щось когось зустрічаєш, хтось, хто потребує допомоги. Mm-hmm. І це є дуже круто, да, коли не сидиш, просто не закриваєшся в собі, в своїй кімнаті, а виходиш до інших, там, до сусідів, до людей в парафії. Того я не думаю, що є таким одноманітним. Я цього точно не відчула. Да? Тобто, ти готова йти далі, чи навіть, от як зараз ти бачиш, ти готова навіть от вічний обід дати? Я відчуваю себе вдома, я хочу тут бути. І що я розвиваюся, що можу служити для інших людей, що це приносить багато гарних плодів.
І мені хочеться продовжувати, навіть не дивлячись на те, що є важко. Тобто, ну, ніде не є легко, да? Запитати одружену жінку з дітьми, чи її легко, я не знаю, щоб вона відповіла. Дуже дякую тобі, Ірена, за цю відверту розмову. За те, що ти погодилася розповісти про життя черниці в монастирі. Власне, знаєш, ти розвіяла декотрі мої міфи про монаше життя, сподіваюся, що не тільки мої. Дякую тобі за те, що ти несеш любов і допомагаєш людям стати кращими духовно. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.